11 грудня, понеділок. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д1. У студії працює Маргарита Супільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Усі ворожі цілі, 18 шахедів і 8 ракет збили наші захисники в небі над Україною. Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ вимагають обурені мешканці від Дніпровської міськради. Світ врятує любов. Під таким гаслом відбулось свято для особливих дітей. Партнером виступив Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність». Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині повідомили в обласній військовій адміністрації. Цієї ночі на Дніпропетровщині без обстрілів. Там, де здобувається ця тиша, де немає вихідних і точно знають, якою ціною. Там, на фронті, мають відчувати нашу підтримку. Знати, що цей шлях до перемоги ми долаємо разом. Із вдячністю до оборонців, які на захисті країни 24/7. Гарного понеділка! У ніч на 11 грудня окупанти атакували Україну безпілотниками типу «Шахет» із окупованого Криму. Усього зафіксовано пуски 18 ударних дронів. Усі ворожі безпілотники були знищені протиповітряною обороною в зоні відповідальності повітряного командування «Південь». Більшість – на Миколаївщині. Успішно відпрацювали зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони України. Крім того, близько 4 ранку російські окупанти вдарили по Київщині 8 балістичними ракетами. Удар було завдано з північного напрямку, попередньо із Брянської області РФ. Усі 8 цілей було знищено зенітними ракетними підрозділами повітряного командування «Центр». Про втрати ворога далі. За добу наші захисники знищили 1030 окупантів, 19 танків, 31 бойову броньовану машину, 13 одиниць автомобільної техніки. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабного російського вторгнення становлять особового складу 339 850 осіб, артилерійських систем понад 8 тисяч, засобів протиповітряної оборони 605, крилатих ракет 1586. Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі Д1. Другий місяць поспіль. Щосуботи дніпряни приходять під стіни міської ради. Вимога одна – витрачати бюджетні гроші на ЗСУ. Люди обурені витратами дніпровської мерії на піар та бруківку під час війни. Обурені дніпряни наголошують, що спрямувати 2% від кількамільярдного міського бюджету на підтримку тих, хто зараз боронить нашу країну – це сором для нашого міста. Подробиці у репортажі моєї колеги Ольги Ховрич. Не бруківка, а дрони! Не бруківка, а дрони! Не бруківка, а дрони! Минулої суботи під стінами мерії Дніпра містяни зібралися на мирний мітинг «Гроші на ЗСУ». Вишукалися по обидва боки проспекту Дмитра Яворницького. Більшість із учасників із плакатами в руках. Дехто з мітингувальників цього разу тримав й роздруковані обличчя мера Філатова. Цього разу мітингувальники були особливо вмотивовані відстоювати справедливість, адже на останню сесію міськради жодного із них не пустили і взагалі не схотіли слухати, каже Владислава. Я одна з тих, хто хотіла виступати. Прийшло все жахливо. Я просто хочу зазначити, що ми юридичні вимоги всі виконали, тому що по статті 46 по самоврядуванню, по закону по самоврядуванню, ми маємо право бути присутніми на сесії міської ради. І реєстрація проходить одразу перед сесією, як по закону. Але ми зробили більше. Ми подали, по-перше, запит на всі фракції і запит до Бориса Альбертовича щодо виступу за одну добу до сесії міської ради. І ніхто не відповів. Тобто реакції було нуль абсолютно. І коли ми прийшли, стояли муніципальна варта, це
охоронці і умовне ТРО наше Дніпровське, яке нас просто не пускало. Владислава – дружина військового та одна з найактивніших учасників мітингу. Разом із 4-річною донечкою Сонею приходить під мерію Дніпра щосуботи вже другий місяць поспіль. Добитися справедливого перерозподілу міського бюджету, а також посилення відповідальності аж до кримінальної за публічні висловлювання та образи від посадових осіб ОМС та державних службовців на період військового стану для жінки стало принципом. Між іншим, саме вона є авторкою даної петиції. Зараз, після сесії міської ради, це виконати вимоги петиції. Це, по-перше, є петиція, яка набрала 3000 голосів. І також ми подавали місцеву ініціативу, яка зібрала 250 фізичних підписів з такими ж самими, майже з ідентичними вимогами, як в є-петиції, з конкретним перерозподілом видатків з некритичних витрат на Збройні Сили України. І я хочу зазначити саме на Збройні Сили України. Не на умовні укриття, наприклад, мобільні, які будуються у нас в місті, які, вибачте, перетворилися вже на туалет. Серед тих, хто вимагає гроші на ЗСУ, і дніпрянин Андрій. Під стіни міськради приходить не вперше. Разом із приятелем тримає в руках яскравий банер, на якому червоним майорить запитання, що важливіше – авто для охорони за мільйони гривень чи дрони для оборони? На ньому все сказано, те, що ми підготували, це просто ми так хочемо ярко це висловити, щоб всі це побачили. Ми проти такого розподілення бюджету, проти такої влади і хочемо на це якось повпливати. Будемо ходити доти, поки не досягнемо своїх цілей. Цього разу мітингувальники від стін міської ради пройшли мирною ходою до центральної площі Дніпра. До їхніх традиційних лозунгів додалися нові. Не крузак, а дрони! Не крузак, а дрони! Дніпро, вставай! Дніпро, вставай! Дніпро, вставай! Дніпро, вставай! А вже на площі Героїв Майдану мітингувальники вшанували полеглих за свободу та незалежність нашої країни. Та під символічну жовто-блакитну димову завісу виконали гімн України. Дніпряни все бачать, все розуміють і задають незручні, проте доречні питання міським чиновникам на своїх банерах. Що важливіше – піар? Я вже багато мітингів сюди приходжу. Вважаю, що це необхідно робити кожному громадянину України взагалі. Дуже пишаюся всіма, хто вірить в те, що можливі зміни, бо якщо нічого не робити, то нічого і не буде змінюватися. Мені дуже важко дивитися, що грабують людей, що стільки смертей якихось просто через чиюсь жадобу, і на це не можна споглядати. Взагалі якась випіюща наглість, коли йде війна, і вони просто піаряться. Це я не розумію, як це не люди. Ну для мене це не люди. І я вважаю, що ми маємо звільнити цих людей і шукати людей, які дійсно можуть представляти наші інтереси, нашу країну. Нам соромно за той бюджет, який приймає наша міська рада, скільки грошей витрачається. Виділено 2% бюджету на ЗСУ. Це сором нашій міській раді. Наші хлопці, ЗСУ, Національна гвардія захищають нас, тому нам не потрібна бруківка, нам не потрібен піар, нам потрібно більше грошей на ЗСУ. Мій хлопець також зараз боронить нашу країну, тому я як ніхто інший розумію і хочу справедливості. З центральної площі міста мітингувальники знову рушили до мерії Дніпра. Туди, де вже щосуботи проходить мітинг «Гроші на ЗСУ». Мітингуватимуть наступної суботи, поки міська влада їх не почує. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини Д1. Мерія вирішила придбати позашляховик за 2 мільйони 400 тисяч гривень. Toyota Land Cruiser купують для комунального підприємства Дніпровської міськради муніципальна варта. Саме працівники цього підприємства не пускали активістів та членів родин військових на сесію міськради, де затверджували бюджет міста. Очевидно, автівка потрібніша для мерії, ніж допомога ЗСУ. Міськрада Дніпра закупила дерева, кущі і квіти за бюджетний кошт. Тендер на суму понад 6 мільйонів гривень.
Саме стільки планують витратити на дерева та квіти. Договір був підписаний 14 листопада. Платникам податків обійдеться один саджанець каштану за 5,5 тисяч гривень, клену – за 6,5 тисяч, платану – за 7 тисяч гривень. Відповідні документи оприлюднено в Прозоро. Завищена ціна на закупівлю некритичної потреби – саджанці, коли країну руйнують щоденно та гинуть найкращі українці на фронті. Абсолютно недоцільні, необґрунтовані витрати у військовий час, що загрожує національній безпеці, пишуть дніпряни на сторінці цієї закупівлі в Прозоро у зверненні до Держаудитслужби. Покров передав на фронт 18 камер відеонагляду та електрообладнання. Технічні засоби придбали та передали військовим за кошти міського бюджету. Таке обладнання вже допомагає нашим захисникам та захисницям на фронті, сприяє успішному виконанню військових завдань, підвищує ефективність бойових дій. Найперше, зберігає життя військовослужбовців. Це спільна мета, для досягнення якої громада Покрова згуртувалася у підтримці Збройних сил України. На черговій сесії обласної ради ухвалили бюджет Дніпропетровщини на 2024 рік. Він становить 8 мільярдів 600 мільйонів гривень. На підтримку сил оборони передбачено 357 мільйонів. 600 мільйонів – на підтримку підприємств критичної інфраструктури. Понад 400 мільйонів – на модернізацію обласних медустанов, забезпечення ліками, обладнанням, підвищення кваліфікації медперсоналу. 90 мільйонів – на виконання доручень виборців. Окрім цього, узгодили утворення селища Південне Новоолександрівської громади, перейменування села 1 Травня Кам'янського району на село Богодарівка, перейменування села Чкаловка Кам'янського району на село Чубарівка. Продовжуємо інформаційний випуск. У Дніпрі відбувся зимовий бал під девізом «Світ врятує любов». Серед учасників – діти з особливими потребами. Офіційним партнером заходу виступив Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність». Починаємо наш зимовий бал! Він рятує любов! Справжні принцеси у вишуканих сукнях і принци у яскравих костюмах зібралися на зимовий бал. Провели його під девізом «Світ врятує любов». Учасники – це вихованці Центру інклюзивної творчості «Арт Паралелі» та театру «Незабудки». Під час свята вдалося об'єднати діток як з особливими потребами, так і з нормотиповим розвитком, які разом готувалися до балу. Дуже хочеться, щоб світ розумів і пам'ятав про те, що кожна людина, якщо вона вже і народилася на цій землі, вона має право на щастя, вона має право бути щасливою, реалізовувати свої творчі здібності. І тому у цьому заході приймають участь як дітки з особливостями розвитку, так і дітки з нормотиповим розвитком, всі разом. І головна мета – це розказати світові, що ці люди теж люди, і вони мають право бути щасливими. Протягом 4 років інклюзивний театр «Незабудки» відвідує особлива дівчинка Марія. Їй 13 років. Як розповідає її мама Оксана, завдяки заняттям у театрі Марія почала розмовляти. Маша любить виступати, у неї є і головні ролі. І що Маша займається тут же вокалом. Наші діти вчаться у звичайних дітей. От так же, як ми в школу ходимо по інклюзії, тут же так же само. У нас тут немає розділення. Разом з Марією на заняття до театру приходить і Олександра. Спілкування з іншими дітьми і соціалізація допомагають ставати більш відкритою до оточуючих. Батьки радять іншим вихователям особливих діток частіше приводити їх на масові заходи, показувати їм світ, об'єднувати з іншими дітьми, записувати на секції і гуртки. Зараз війна, переживання, хвилювання у дітей, поганий сон, погане почуття, поганий настрій. А це свято, свято, нове плаття, нова зачіска, танці, бал. Вона не хвилюється на сцені, вона радується сцені, розумієте? Вона щаслива на сцені бути. Щаслива завжди, завжди, коли я на сцені, щаслива. Я радуюся всьому, що я є, що мої друзі зі мною кожен день мене підтримують. Я дуже щаслива.
70 дітей різного віку продемонстрували свої вміння – танці, співи, вірші, навички ведучих і найказковіше – святковий вальс. Офіційним партнером зимового балу виступив Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність», який не перший рік підтримує Центр інклюзивної творчості «Арт-паралелі». Наші дітки, які дуже талановиті, які постійно приймають участь в фестивалях, які самі створюють вистави. Тому ми прийняли рішення започаткувати такий зимовий бал, який буде проходити кожен рік. І якщо ми кажемо про ментальне здоров'я дитини в першу чергу, а це ті діти, які потребують уваги, які потребують допомоги, і які такі світлі з постійною посмішкою на обличчі, і завжди хочеться їх підтримувати, їм допомагати. Тому я вважаю, що такий бал – це початок нового життя, їхнього життя, який надасть їм натхнення, надасть їм сили робити далі ті прекрасні речі, які вони створюють. Фонд «Солідарність» – це наші друзі з самого початку нашого існування. І вони виступили офіційними партнерами цього свята. Вони нас дуже підтримали, як тільки я сказала про це свято. Тому вони офіційні партнери, і ми дуже хочемо зробити цей бал кожен рік. Зробити це такою доброю, гарною традицією. Діти з особливими потребами, вони роблять стрибок вперед, коли вони спілкуються з нами. І ми маємо не проходити біля них, а йти з ними одним шляхом до перемоги їхньої над процесом, який так склався по життю. Я вдячна пані Людмілі Журавель «Арт-паралелі», тому що вона опікується і не припиняє опікуватися. Я дуже вдячна Міжнародному благодійному фонду «Солідарність». Я дуже вдячна пані Яні Іванілевій за те, що вона опікується дітьми. Світ врятує любов, взаємопідтримка, допомога і добро. Ці якості втілені в дітей, які, об'єднавшись між собою, змогли створити казковий вечір для себе і своїх рідних. Уособлюють ці риси і дорослі, які підтримують творчі задуми малечі, опікуються дітьми, розділяють їхні захоплення, допомагають у розвитку і соціалізації. Маргарита Супільняк, Віталій Шалдов. Новини Д1. У Кам'янському призначили нового начальника районного відділу поліції. Тимчасово виконуючим обов'язки призначено полковника поліції Віталія Твердохліба, який до цього виконував обов'язки начальника Синельниківського районного відділу поліції. Віталій Твердохліб змінив Олександра Клешню, який очолював Кам'янське районне управління поліції з липня 2022 року. Кримінальна хроніка далі. Поліцейські задокументували факт незаконної вирубки лісу у Синельниківському районі. Трьох чоловіків затримали на Гарячому в лісосмузі в селі Самарському. Про це повідомили в прес-службі Головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області. Того ж дня поліцейські провели обшук у фігуранта, який організував вирубку дерев. Вдома у нього вилучили знаряддя злочину, бензопилу, 15 ланцюгів до неї, дві шини та трактор з причепом, на якому перевозилася деревина. За даним фактом відкрили кримінальне провадження. Наразі всі вилучені речові докази направили на експертизу. Досудове розслідування триває. Залишились лише копита. У Києві демонтували пам'ятник більшовицькому військовому діячу Миколі Щорсу, який зрадив свою батьківщину та в радянсько-українській війні воював на боці Росії. У 30-х роках образ Щорса почали активно використовувати у радянській пропаганді. У 1954 році за ініціативи Сталіна на бульварі Шевченка у Києві встановили його 14-метровий пам'ятник. Щорс – це один з командирів Червоної армії окупаційної російської, яка напала на Київ в лютому, на той момент, коли він був в підрозділах цієї армії, вона напала на Київ в лютому 19-го року, 1919-го. І якраз тоді почався Червоний терор, було вбито багато українців, киян,
і росіянами, і в тому числі такими колаборантами, як Щорс. Це чистий символ окупації Києва росіянами, тому це епохальний момент, що сьогодні ми нарешті позбуваємося цього маркера російської окупації. Ми взагалі мали робити це набагато раніше, але Міністерство культури за попереднього міністра, на жаль, це питання максимально тормозило, і лише зараз Кабінет міністрів за подання Карандєєва, зараз виконуючи обов'язки міністра культури, прийняли рішення, зняли з нього статус, і демонтажні роботи можуть відбуватися. Відповідно до законів про декомунізацію, про деколонізацію, такі пам'ятники не мають бути на вулицях українських міст, а мають бути в музейних комплексах. Тобто там, де буде зазначено, що це саме пам'ятка тоталітаризму і що має бути пояснено контекст. Монумент простояв майже 70 років, хоча останні 10 громадськість активно вимагала його демонтажу та постійно розмальовувала його фарбою. Фахівці працювали над демонтажем 7-тонної конструкції зі світанку. Тривали роботи протягом 6 годин. Довелось навіть з допомогою спеціального інструменту відпилювати ноги коню, на якому сидів більшовик Щорс. Спроби прибрати один із популярних образів радянської пропаганди з центру столиці почалися ще з часів революції Гідності. Але здійснити цей план вдалося лише через 10 років. Тепер пам'ятник зберігатиметься у Державному музеї авіації імені Антонова, де планують в майбутньому відкрити музей тоталітаризму. Про спорт. Відбулися матчі 17-го туру української прем'єр-ліги з футболу. Це заключні матчі першої частини чемпіонату перед тим, як команди підуть на зимову перерву. Так, спортивний клуб «Дніпро-1» в рамках 17-го туру зіграв в нічию з житомирським «Поліссям» 1-1. Голом у ворота «Полісся» відзначився Олександр Філіпов. Таким чином дніпряни йдуть на зимову перерву другими у турнірній таблиці. Свій матч у рамках заключного туру першої частини чемпіонату Криворізький «Кривбас» зіграв в нічию проти Луганської «Зорі» з рахунком 2-2. Голами у ворота «Зорі» відзначилися Олег Кожушко і Андрій Понедєльник. «Кривбас» завершує перше коло української прем'єр-ліги на першому місці в турнірній таблиці. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, 12 грудня. У Дніпрі протягом усього дня буде зберігатися хмарна погода, зранку очікується дрібний дощ. Температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла. Вітер південно-східний до 4 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковському і Кам'янському зранку і до пізнього вечора небо буде вкрите хмарами. Уночі та вранці йтиме дрібний дощ зі снігом. Температура повітря від 1 до 3 градусів із позначкою плюс. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах хмарна погода. Майже весь день йтиме дрібний дощ. Температура повітря коливатиметься від 2 до 6 градусів тепла. Телеканал «Д1» підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал «Д1» має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного дня. Слава Україні!